Бадьорого ранку. За мить розповімо вам про останні події світу та України. В ефірі ранковий випуск новин від «Правда тут». Мене звати Вікторія Панченко, і ми починаємо. У Львові на Личаківському кладовищі затримали трьох польських студентів, які намагалися підпалити фаєри. Верховна Рада підтримала курс на НАТО та ЄС. Україна відправить гуманітарну допомогу трьом великим країнам Африки. У Львові на Личаківському кладовищі затримали трьох польських студентів, які намагалися підпалити фаєри на одному із полів цвинтаря. Спочатку хлопці розгорнули польський прапор, пізніше запалили два фаєри – червоного та білого кольорів. Більше піротехніки чоловікам не вдалося підпалити, адже надійшло керівництво музею та охорона. Порушники не втікали, не чинили спротиву. Їх затримали та відвели в адмінприміщення, де вони чекали на приїзд копів. За цим фактом поліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганство. У Запоріжжі сів на мілину херсонський суховантаж. Інцидент стався на центральному пляжі міста. Судно отримало пробоїну носової частини. Корабель «Орель-3» йшов з металом із Запоріжжя в Грецію. До судна пришвартувався буксир і почалося відкачування води. За даними реєстру судноплавства України, суховантаж прописаний у порту Херсона. Майпол. Відтепер викликати поліцейських можна через мобільний додаток. В чому його особливості, навіщо він потрібен та як працює програма, дізнаєтесь із нашого сюжету. Через Майпол можна напряму без дзвінка повідомити поліцію про надзвичайну ситуацію. В додатку можна обрати тип злочину, і це повинно спростити вибір пріоритету виклику для копів. А особливість програми в тому, що для її роботи навіть не потрібен інтернет. Працює вона і в автономному режимі. В період вечірній, в п'ятниця вечір, коли не вистачає нам реально певний період часу, півгодини чи годину операторів всіх тих, що в нас є, ми залучаємо максимальну кількість. В цей момент, якщо особа не може дозвонитися, вона може скористатися знову ж таки з цією послугою, і ми отримуємо як можна швидше це повідомлення. Також усім користувачам надходитимуть повідомлення про ситуацію в місті. Зокрема, інформація про перекриття доріг, пожежі, ДТП, які утворюють корки, а також описи осіб, які перебувають у розшуку. Ми зараз розробляємо експериментальну програму з ювенальною поліцією України щодо дітей. Тому що ми, коли побачили статистику по правопорушенню, пов'язані з дітьми, це дуже страшна статистика, дійсно. Ми маємо і булінг, і насилля. У майбутньому в програмі планують розширити анкетні дані користувача, такі як група крові чи алергія на медикаменти, щоб не виникло проблем під час надання першої допомоги. Також додаток перекладуть англійською мовою, аби ним могли користуватися іноземні туристи. Наразі програма працює у Чернівецькій, Івано-Франківській, Миколаївській, Волинській, Полтавській, Житомирській і Львівській областях. Давид Берішвілі, Андрій Жовтанецький, «Правда тут». В Україні вперше у цьому епідемічному сезоні зафіксовано циркуляцію вірусів грипу, а показники захворюваності за 7 днів зросли майже на 10%. Про це зазначило УМОЗ. У відомстві проінформували, що за тиждень на грип та ГРВІ захворіли майже 165 тисяч українців. Летальних випадків від грипу, на щастя, не зареєстровано. Народні депутати України підтримали внесений раніше законопроект про закріплення в Конституції України курсу на вступ до Європейського Союзу та НАТО. За прийняття цього законопроекту в першому читанні проголосували 311 депутатів. Перед голосуванням до парламентарів звернувся Петро Порошенко. Президент висловив переконання, що Україна зможе досягти необхідних стандартів та стати членом обох об'єднань. Раніше Конституційний суд України надав позитивний висновок щодо цього законопроекту. Цю віру і впевненість ми сьогодні цементуємо в Конституції. І сьогоднішнє голосування – це не просто випадковий епізод. Це, шановні депутати, частина нашої з вами спільної стратегії, яку ми продовжуємо впроваджувати протягом останніх 4,5 років. І лише інтеграція України до євроатлантичного простору гарантує нам з вами і мир, і безпеку, і незалежність, і подолання бідності. Верховна Рада прийняла відставку Тараса Кутового з посади міністра аграрної політики і продовольства. За відповідне рішення проголосували 257 депутатів парламенту. Зазначимо, Кутовий написав заяву про відставку з посади ще 23 травня 2017 року. Нині ж він вирішив зосередитись на питаннях залучення інвестицій в економіку України.
Одного звільнили, іншу призначили. Ірина Фріз стала керівником новоствореного Міністерства з питань ветеранів. Рішення ухвалили 270 народних обранців. Нагадаємо, Фріз була помічником Петра Порошенка, працювала в РНБО, а восени 2014 року прийшла у Верховну Раду як член блоку Петра Порошенка. Україна відправить гуманітарну допомогу трьом великим країнам Африки. Відповідний указ підписав президент Петро Порошенко. Зокрема, допомогу виділять Демократичній Республіці Конго, Судану і Ємену. Мета – подолання голоду у цих державах, а також наслідків війни у Ємені, яка триває з 2014 року. Виконання указу поклали на Кабмін. На початку листопада Україна вже направляла гуманітарну допомогу в 10 мільйонів Індонезії. Відзначимо, що влітку допомогу надали самій Україні. Білорусі відіслала гуманітарний конвой з холодильниками, продуктами і меблями. У той же час лідером серед країн ЄС за допомогою бідним країнам є Німеччина. У Херсоні тим часом триває транспортний колапс. Уже тиждень місто без маршруток. Так перевізники відреагували на рішення суду, який повернув старий тариф за проїзд. Влада ж у відповідь лише розводить руками, мовляв, не в силах вплинути на власників маршрутного бізнесу. Як херсонці виживають в умовах транспортної кризи і які подальші перспективи, дивіться у нашому наступному матеріалі. Херсон. Уже тиждень для містян, які не мають власного транспорту, день розпочинається зі стресу. Маршрутки майже не їздять, а комунальний транспорт переповнений. Так. Ну от зараз я взагалі не можу їхати. Два тролейбуса приїхала, третій я бачу, взагалі не може їхати. Ну як це лишити город без транспорту, я взагалі не розумію. Тож кожен рятується як може. Хтось іде на роботу пішки, хтось проситься у попутники до автомобілістів. Куди везуть, скажіть, будь ласка? На трьох штиков на Таврічці. Якщо ж пасажирам пощастить і вони таки дочекаються маршрутки, то платити доведеться 8 гривень, хоча офіційний тариф – 4. По чому білет, скажіть? Не знаю. Скільки беруть? Ребят, по чому білет, скажіть? 8. По 8? Да. Водії ж маршруток кажуть, що виїхати на лінію готові хоч зараз, якщо буде вказівка керівництва. Там же ще суд закінчиться і буде все рішено. Ну, нам приїдуть, скажуть, виїжджати на роботу, ми поїдемо. Але власники команди не дають, вимагають підвищити тариф із 4 до 6 гривень. Минулого тижня мерія так і зробила, однак це рішення скасував суд. От перевізники і пішли на шантаж. У Херсоні, де майже нема комунальних автобусів, а лише тролейбуси, це зробити легко. І всі прекрасно розуміють, що потрібно транспорт на комунальну основу перевести, ніхто нічого не робить. Змучені транспортними випробуваннями мешканцями теж протестують. Днями під мерією вимагали від мера Володимира Миколаєнка піти у відставку або вирішити питання з маршрутками. Мер сам у відставку не пішов, а от керівництво управління транспорту звільнив. Та пообіцяв розірвати угоди з перевізниками, які не виходять на рейси. Зробили відповідальними керівника управління транспорту, зробили відповідальним керівника комунального підприємства, відповідальний міський голова. А ті люди, які саботують, вони, знаєте, таке враження, що ні за що не планують відповідати. Нагадаю, це вже не перший транспортний пікет за останні тижні в Україні. Нещодавно проти підвищення цін виступили люди в Тернополі. Там з 1 листопада ціну на проїзд у громадському транспорті підняли удвічі. Так проїзд у тролейбусі з 4 гривень зріс до 8, а в маршрутці з 5 до 9 гривень. Люди влаштували транспортний протест маршрутка. Почали ходити на роботу пішки, підвозити попутників та пікетувати мерію. Перевізники натомість не вийшли на маршрути. За кілька днів рішення про підняття цін на 100% скасували. Вартість квитка у тролейбусах і маршрутках зросла на 1 гривню. Новини «Правда тут». Група дослідників, яка спостерігає за Пізанською вежею, заявила про те, що башта стала вирівнюватися. Споруда з завишки 57 метрів за останні 20 років вирівнялася на 4 сантиметри. Нагадаємо, що в 1990 році вежа була закрита для відвідувань уперше за свою 800-річну історію, оскільки виникли побоювання про те, що вона може впасти. На той момент споруда була відхилена від вертикалі на 4,5 метра. У 1993-2011 роках група спеціалістів працювала над стабілізацією вежі. До кінця цього терміну її вдалося вирівняти на 45 сантиметрів. Це коштувало 200 мільйонів фунтів стерлінгів.
Російського реп-виконавця «Хаскі» заарештували прямо посеред концерту. Артист повинен був відіграти шоу в одному з клубів Краснодара. Але виявилося, що двері в заклад закриті, електрики немає. Хлопець не розгубився і влаштував концерт прямо на вулиці. Для сцени обрав дах припаркованого поруч автомобіля. Як тільки виконавець доспівав один з треків, його пов'язали копи. Кажуть, що власниця авто не в захваті від танців на її транспортному засобі. У автівці пошкоджені дах і скло. Репер заявив, що готовий виплатити компенсацію. Однак музиканта заодно вирішили перевірити на наявність закликів до екстремізму в його текстах. Перевірка триватиме близько місяця. Весь цей період артисту не рекомендують виступати на території Російської Федерації. В американському штаті Каліфорнія, де вирують руйнівні пожежі, кіт повернувся до своїх господарів після втечі. Чотирилапий на прізвисько Мейсон втік з дому після того, як неподалік вибухнув резервуар з пропаном. Вибух налякав хвостаня, і той рвонув навтьоки. Однак господарі Мейсона не втрачали надії. Через кілька днів одна зі шкіл ветеринарної медицини опублікувала список знайдених тварин. На одному з фото сім'я розпізнала свого котика. Вони зв'язалися з ветеринарним офісом і поїхали за домашнім улюбленцем. Це вся інформація на цей час. Більше новин розповімо по обіді. Наша команда вже готує для вас денний випуск. Не перемикайте, побачимось.